Популяризація спорту та здорового способу життя. Такою є основна мета створення шкільної баскетбольної ліги «Разом». Учні п'ятих класів змагаються між собою за право називатися найбільш баскетбольним навчальним закладом Рівного. Одним із ініціаторів проведення змагань став титулований у минулому баскетболіст, а нині президент БК «Рівне» Сергій Ліщук. Сьогодні розпочинається вже другий етап. Перший був відбірковий. До нього потрапило, після першого етапу потрапило 12 команд. Вони були поділені на дві групи, по 6 команд. Кожна група буде змагатися між собою. Дві кращі з кожної групи виходять у фінал 4. І фінальні змагання, чи фінал 4, буде проходити перед нашою грою баскетбольного клубу «Рівне» в 2004 в великій залі, щоб дітки отримали задоволення, побачили, що таке дійсно великий баскетбол. Усі команди, які потрапили до другого етапу, отримали брендовану форму від співорганізатора змагань. У перших півфіналах на майданчику було по-справжньому гаряче. Школярі завзято боролися за перемогу, як і у дорослому баскетболі їх підтримували вболівальники. Насправді ми дуже хотіли об'єднати наших дітей, оскільки хочеться, щоб вони максимально займалися спортом, і вирішили зробити, започаткувати таку баскетбольну лігу дитячу. У нас вечором нам це вдалося, ви бачите, яка вона дуже гарна форма. Я думаю, що це буде змагання між ними, між школами, і це десь в свою чергу так само нам вирощувати гарних спортсменів. І саме головне, що діти будуть займатися спортом, будуть проводити час в спортзалі, і думаю, це головне нам. Перші півфінальні поєдинки відбулися на майданчику 28-ї рівненської школи. Команда господарів та представники ЗОШ номер 13 здобули путівки до фіналу 4. Діти змагалися в особистих та командних конкурсах, зокрема естафетах, вправлялися у веденні м'яча та китках. Коли почули про проведення змагань, вирішили доєднатися і взяти активну участь, власне, стати співорганізаторами, і тими, хто допомагає активно проводити і забезпечує, власне, учасників, адже 28-ма школа теж є учасником змагань. За кожною школою були закріплені гравці БК «Рівне». Вони виконували роль тренерів. Наставник жіночої команди Валерій Жартун розповів, що проведення таких турнірів дозволить у майбутньому залучити більшу кількість дітей до занять спортом та, можливо, виховати нових зірок рівненського баскетболу. П'ятий клас – це якраз ця частина дітей, яких зараз можна максимально залучувати до занять баскетболом і показати дітям у вигляді ігор, різноманітних баскетбольних ігор, що це цікаво. Якщо наші ці змагання переростуть у постійні, то вони допоможуть збільшити кількість дітей, які будуть займатися баскетболом, і відповідно рівень наших дитячих команд зможе змінитись в кращу сторону. Чотири найкращі команди за підсумками півфіналів змагатимуться за головні призи – кубки, медалі та солодкі подарунки. Організатори шкільної баскетбольної ліги також визначать найкращих гравців турніру. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.